маємо для Господа. Сьогодні, 10 лютого, у Хмельницькому в останню путь провели двох офіцерів. Першим – Андрія Рудзика. Військовому було 36 років, розповідає його друг Дмитро Дзюбак. У нього залишилися двоє дітей. Він в економічному коледжі вчився. Працював на Новій пошті і вантажником, і приймальником, і керівником зміни був. Був моїм кумом, де старшу дочку його хрестив. Дуже хороша людина була. Був в Польщі, приїхав літом назад в Україну. Казав, що піде чи на роботу, чи служити. Колосерний Отче і Боже всілякої розради, ти огортаєш нас вічною любов'ю. Андрій Рудзик навчався у Хмельницькій школі номер 8, розповідає його класна керівниця Алла Присяжна. Будучи військовим, Андрій отримав звання молодшого лейтенанта. Загинув боєць на Запорізькому напрямку, захищаючи Україну від російських загарбників. Зараз ми хоронимо з вами громадянина нашої держави, яка захищає нас, щоб ми мали тут з вами спокійний сон і могли мирно ходити по вулиці. Ця дитина загинула лише за декілька місяців на фронті. Поховали Андрія Рудзика на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Із другим воїном Артемом Любим, який загинув, захищаючи Україну, прощаються у Свято-Георгіївському храмі. Артем закінчив Хмельницьку школу номер 13, розповідає класна керівниця Тетяна Саміла. Ми його виховували не для війни, ми виховували для захисту своєї України. Він закінчив школу і він пішов в лави Збройних сил України. Вони пішли служити в Нацгвардію в Київ. От. І після Національної гвардії вони поступили у вищий учбовий заклад. Артем Любий мав звання старшого лейтенанта. Повномасштабне вторгнення Росії зустрів у війську. Воїну було 26 років. У нього залишилися батьки, дружина та брат, каже Тетяна Саміла. Хто, якщо не я? А хто, якщо не я? Він не залишив поле бою, він не встав на коліна. Артем Любий загинув на Донецькому напрямку. Життя захисника обірвалося в бою, коли той виносив поранених побратимів, розповідає друг та однокласник Артема Назар. Вони пішли допомагати, але йому сказали залишатися, але він каже, що ні, я теж піду. Каже, бо там треба ж, коли 300-х нести, то там не 4 чоловіка, там 6 треба мінімум. Артема Любого поховали на кладовищі, що у мікрорайоні Лезнево. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.